ток-шоу «Мир чи війна». Головне наше питання, яке ми ставимо сьогодні гостям нашої студії, як з'єднати, зшити країну. І у нас дуже коротенький блок, тому ми просимо від кожного з присутніх ваш рецепт для того, щоб Україна була єдиною і не було розбіжностей серед історичних постатей і серед історичних дат. Пане Андрію, починаємо з вас. Вважаю, що дуже простий рецепт. По-перше, це правда. Тому що, якщо ми далі будемо жити міфами, пропагандою, коли у нас зараз, от чому ми говоримо, стільки проблем, стільки політизації. Ну, по-перше, тому що Росія політизує це все і перетворює в таку пропагандистську кувалду, якою вона не хоче вшановувати там ветеранів, вона хоче виправдовувати сьогодні свою агресивну політику. Плюс, от після Другої світової війни два режими, які цю війну розв'язали, сталінський і гітлерівський. Гітлера засудили, сталінський не засудили. От ми і маємо долю оцю от постійно колотнечу навколо цього всього. Тобто, по-перше, правда. По-друге, я вважаю, що нас має об'єднати дійсно, що ми маємо, у нас можуть бути різні погляди, різна родинна історія, але ми маємо стояти на українській позиції. От якщо ми стоїмо на українській позиції, а не на позиції імперії якоїсь чужої, чужої держави, яка зараз, по суті, є ворожа нам, то тоді ми на українській позиції, ми завжди знайдемо спільну мову, бо немає насправді ніякого конфлікту між ветеранами УПА і ветеранами Червоної армії. Ніколи от не було там якихось цих протестень. Це все надумана, абсолютно така от пропагандистська меч. Тому мені здається, на рівні родин, на рівні сімейних історій українці давним-давно, навіть якщо десь були конфлікти, давним-давно примирилися, час примирив, навіть банально. Але нам потрібно дійсно стати на українській позиції. Для мене, як для українця, позиція така, що ми маємо бути патріотами, маємо пам'ятати і говорити правду. Ну, тому от на цьому і бажаю, щоб все було добре. Пане Микола. Я розумію, що ми не мали часу. Я хотів ще раз поздоровити всіх наших співгромадян з Днем Перемоги наступаючим. Сказати про те, що ми дійсно нащадки переможців, ми маємо пишатися перемогою наших пращурів і маємо будувати таку державу, щоб наші пращури нами пишалися і нами пишалися наші нащадки. Дякуємо, пані Ірино. Пані Ірина. Мій рецепт наступний. Схилити голову перед минулим, закотити рукави і працювати над нашим майбутнім. І пам'ятати, Україна у нас одна. Дякуємо. Пане Олександр. Ну, я взагалі вважаю, що, звісно, по ділам потрібно сидіти. Якщо ми говоримо о мірі, о тому, що у нас повинна бути країна єдина, то до 2014 року ми об цьому навіть не говорили, тому що вона була мирна і єдина. Вот. А після того, як відбувалося те, що відбувалося в 2014 році, створений спеціальний інститут історичної пам'яті, который возглавлял господин Ветрович и передал своему коллеге Дробовичу правильную булаву, в которой промывка мозгов и пропаганда выстроена на то, чтобы разделять. И у нас сейчас по делам мы смотрим, по делам. За эти годы мы что, соединились? Или мы еще больше стали радикально настроены друг против друга? Благодаря тому, что у него написано в инструкции этого института по 9 мая в прошлом году, Красная армия, Советский Союз вместе с Германией начали войну. Это у них написано. Дальше у них написано, захватили Западную Украину и Западную Беларусь. У кого захватили? У поляков? Все это было под поляками. Поэтому дальше смотрите. Когда мы говорим о пакте Риббентропа-Молотова, так он же был самым последним заключен, 39 сентября. А что до этого было? До этого с 1933 года, начиная, каждый год заключали все, начиная Франция, Германия, Великобритания, Италия. Это пакт четырех в 1933 году. Ваш рецепт. Дальше пошли... По часу обмежені. Дальше пошли все страны. Даже Эстония. Даже все они заключили с Германией пакт о ненападении и культурном общении с друг с другом и развитием. Поэтому говорить о том, что было тогда через институт исторической памяти, для того, чтобы склеить, это нереально. Закрыть институт, забыть про эту идеологию, забыть про то, все, что сейчас нас разделяет. Александр, вот все, что нас разделяет, закрыть Заразумело. Эти вопросы. И тогда я согласен с Верещук, с Ириной, которая сказала, перевернуть страницу и забыть мораторий Александр, на все, что час. Происходило с идеологией. Дуже, пане Євгене. Ну, знаете, есть три типа культуры спілкування между людьми. От у молодих країнах, як наша, так от ще дуже розвинений конфронтаційний спосіб спілкування. Є друга стадія, це компромісна, а є третя, є консенсусна. До речі, в якій вже та Європа, до якої ми думаємо приходити. Так от треба нам завжди шукати будь-які паростки консенсусної культури, знаходячи моменти того, що нас поєднує. До речі, був приклад в історії України,
коли ми були в консенсусі, коли Путін 2003 року прокладав до української Тузли дамбу, 90% громадян України на Донбасі сказали, Тузла наша. І всі були одностанні. Ото був консенсус. А чого ж ми дозволили йому зробити? Ну, тоді і відповідь була інша. На щастя, зараз була вона абсолютно. Дякуємо дуже, пане Антоне. Перше, найважливіше. Ну, давайте відвикати від цих фраз. Закрить, не пущать, не давати. Інститут національної пам'яті, а не історичної, між іншим, це привід розібратися в складному минулому. Це тема поговорити на ці складні теми. Ви нав'язуєте нам все те, що нас розділяє. Будь ласка, я вас не перебивав, будь ласка, не перебивайте мене. Це перша історія. Друга, давайте не лінуватися в розбіжностях. Коли ми говоримо про 200 пам'ятників Шевченку, давайте не забувати, скільки сотень тисяч було в ГУЛАГі. Коли ми говоримо про у вас всі заключали, так от, якщо всі заключали з нацистами, це не привід виправдатися, що хтось інший заключав. Якби ми заключили щось з нацистами, а всі заключили, це не нас не виправдовувало. Так, про других не говорити. Пане Олександре, так, вибачте. Ні, так треба говорити. Ну, давайте без суперечок. Це не перебуває. Тому, будь ласка, але саме важливе, по-перше, завтра 8 День пам'яті і примирення. Післязавтра День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Будь ласка, відзначайте, вшановуйте загиблих. Бережіть себе на масових акціях, будьте обережні, бо все ще карантин триває. І не забувайте, Ханна Арендт, видатна філософиня 20-го століття, єврейка, яка пережила Голокост, дуже чітко сказала, тільки ті нації, у яких є власна держава, мають права. Якщо над вашою нацією править якась інша держава, політичною нацією, знайте, що ваші права загрожені. Зрозуміло, дякую. Борисе Михайловичу, вам ставити крапку в цьому ефірі, у вас 2 хвилини, будь ласка. Мені кажется, що... Было интересное обсуждение, но давайте согласимся с тем, что Украина многонациональное государство. И очень желательно, чтобы не было, что одна какая-то нация диктует остальным, как вести себя, что делать и так далее. Мне кажется, каждый должен осознать, что человек – это самое главное, и поэтому все делать для того, чтобы этому человеку, который живет в нашей стране, жилось нормально, мирно. А для этого надо больше внимания уделять культуре, культуре отношений. Надо больше внимания обращать образованию, надо больше внимания обращать молодежи, и надо пытаться к другому относиться так, как, ну, это библейская задача, так, как ты хочешь, чтобы к тебе относились. Наш впереди очень сложные ждут дни. Но завтра и послезавтра это очень-очень для нас исторические события, потому что в эти дни в 45-м году произошли кардинально события в истории человечества, в истории нашей страны, в истории каждой нашей семьи и каждого нашего человека. Борис Мы Михайлович... должны помнить об этом, мы должны ценить тех, которые боролись за эту нормальную жизнь. Мы должны бороться против ненависти, против антисемитизма, против терроризма.
Мудрі слова мудрої людини. Дякуємо вам дуже за ці слова, ці оплески для вас сьогодні. Дякуємо за візит також до нашої студії. Ми знаємо, що ви спочатку відмовилися, а потім зрештою погодились на ефір сьогодні сюди до нас. З великою повагою до вас. Я дуже дякую гостям нашої студії за таку ґрунтовну розмову. Я дуже сподіваюся, що ми все ж таки, не дивлячись на політичні розбіжності, будемо єдині. Юрій Бібік, дякую моєму колезі за ефір. Дякую, і шановні глядачі, побачимося за тиждень наступної п'ятниці. 21:30 НТН.